Розкрадання деревини з державних лісгоспів на Волині викрили схему незаконної порубки лісу. У ній задіяні посадовці двох лісгоспів. Вони були в змові з власником незаконного комплексу «Пилорам». Таку інформацію повідомляє обласна прокуратура. Кажуть, що ділки розкрадали деревину і реалізовували її через пов'язане підприємство. Бракувальних вирок на деревині або зовсім не було, або ж об'єми і сорт деревини не відповідали дійсності. Прокурори зауважують, аби замилити очі, частину деревини спільники купували на аукціонах офіційно. Уже провели обшуки і вилучили понад 1000 колод сосни вартістю 2 мільйони гривень.